Як і обіцяли, до нашої студії вже завітала фіналістка національного відбору дитячого Євробачення 2018, вінничанка Даріна Красновецька. Доброго ранку, Даріночка. Доброго ранку. Вітаю. Даріночка, ти така маленька дівчинка, і такий в тебе сильний голос. Ми вже зрозуміли, що твоя фішка, ти багато працюєш. Так? Так. Як ти поєднуєш? Ти перейшла в 6 клас, так? Як ти поєднуєш навчання і заняття вокалом? Зараз я також буду приймати участь, можна так сказати, у мюзиклі. І також приїжджаю до Києва на репетиції. Також чекаю результатів до дитячого Євробачення. І ще, можливо, потраплю з часом на якийсь конкурс. Чесно, я навіть не знаю, як я це все вкупу з'єдную, школа, конкурси, але якось встигаю. Тобі подобаються конкурси, тобі подобається оця атмосфера змагань, так? Так. Просто коли просто сидиш і не їздиш ні на які конкурси, думаєш, скучно, потрібно поїхати все-таки. А ти ділася своїми враженнями, своїми однолітками. Як взагалі твої однокласники відносяться до того, що ти отак береш участь у різноманітних конкурсах? Як вболівають за тебе, якось підтримують тебе? Є в тебе ж подруги, які знайомі? Так, пройшло, можна сказати, пару днів після того, як я виклала аудіо на YouTube-канал, пісню, яку я готую до дитячого Євробачення. І всі мої однокласники мені у Viber і у інші програми пишуть, що я за тебе проголосував, я лайкнув, я переглядав багато разів, я коментував. Було приємно, що мої однолітки так за мене вболівають. Минулого року ти перемогла в Чорноморських іграх, так? Так. Яка була твоя реакція? Ти очікувала перемогу чи ні? Ні, я просто надіялась і все-таки сподівалася на те, що станеться справді чудо якесь. Давай згадаємо минулорічний конкурс. Хто були твої суперники? Так? Яку пісню ти виконувала? Виконувала я пісню Лари Фабіан Маладе. Багато хто казав, що це сильна пісня для такої маленької дитини. Але я люблю виконувати такі нелегкі пісні, адже саме тоді, коли ти співаєш такі пісні, ти, можна сказати, отримуєш якийсь певний досвід, новий досвід з якоїсь ще тяжкішої пісні. Конкуренція була сильна, дуже було багато сильних дітей. Також серед цих конкурентів було багато моїх друзів. Дуже складно конкурувати, коли твої друзі є твоїми конкурентами. З приводу пісень таких важких, ти перед тим, як її виконувати, як її вивчити, ти цікавишся, про що пісня? Адже її потрібно пережити. Так, я цікавлюсь. Я не можу просто взяти, вивчити і думати, що вона там радісна, але вона по смислу йде сумна про якусь таку історію, певно. Я завжди можу погуглити, про що це пісня, хто її автор, як писалась пісня, як писався текст, і вже потім я зрозумію, про що пісня. А як ти вивчаєш пісні? От українське зрозуміло, а ти виконала пісню на французькій мові. Як воно? Чесно, французьке я не знаю. Я просто вмикала, дуже багато разів переслухувала живий виступ Лари Фабіан і брала просто це на слух. Я навіть коли граю на фортепіано, мені тяжкіше грати по нотам, ніж на слух. Клас. Ринка, розкажи нам ще так трішки про свою пісню. Ми знаємо, що у нацвідборі ти відправила відеоролик такий, да, з піснею «Say Love». Про що за пісня? Ну, зрозуміло, що про любов, так? А як взагалі, як вона була написана, з ким от ви знімали це відео, хто це був? Трішки про цю роботу розкажи нам. Сама перша версія цієї пісні була написана на англійській. І коли я почула, що буде дитяче Євробачення, я думаю, ну, пісня справді крута, потрібно спробувати. Ми переписували 3 рази, адже потрібно було 40% на 60. І нам потрібно було трішки переварити ось ці відсотки і скласти так, щоб все було тютечку в тютечку, щоб все було так, як вказано у заявці. І ось вже ми подали, вже прийняли заявку.
І я зараз чекаю результатів. Давай згадаємо, давайте подивимося твою заявку, у нас вона є, і послухаємо твою пісню, добре? Добре. Світ інший цей, там люди землі люблять людей. О-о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 -
Дариночка, розкажи нам, будь ласка, як це все відбувалося. Ти нам сказала, що важко було записувати цю пісню, так? Так, тому що саме останній раз, коли ми вже записували ось цю саму фінальну вже версію пісні, ми записували її 5 годин поспіль. Ну, вдалося, тому що ти потрапила в десятку кращих, ти стала фіналісткою, з чим ми тебе і вітаємо. Дякую. Що тобі дає отакі конкурси? В першу чергу ці конкурси дають мені багато нового досвіду, адже саме в таких конкурсах дитина пізнає щось нове, щось цікаве, адже у десятці також є дуже багато сильних дітей, їх я теж декількох знаю, це теж є мої друзі. Такі як Чорноморські ігри, теж масштабний конкурс для дітей. Ну, велика повага тим людям, які ось створюють такі конкурси. В Євробаченні ти теж ти вболівала за себе чи, можливо, за когось іншого підписувалась, не підписувалась, голосувала, скажімо так? Ну, а вже ж я маю надію на себе, я надію, що все складеться, я буду дуже чекати результатів. Я не можу сказати, що я прям така самовлюблена, яка буде казати, що там я переможу, а ви ні. Також дітки всі сильні і, ну,
Буду чекати. Ти чекаєш результатів, так? Дариночка, я тобі скажу, що ми знаємо результат. Так. Знаємо. Тобі цікаво? Так. Вперше в прямому ефірі на телеканалі «Я в Вінниці» я хочу сказати, хто переможе. Ну, ми знаємо, хто переможе, Дариночка. Переможницею національного відбору дитячого Євробачення 2018 стає... Па-па-па-па-пам! Даріна Красновецька! І ми тебе вітаємо, Даріночка! Серйозно? Серйозно! Ми не жартуємо, абсолютно серйозно! Будь ласка, оператор зараз дасть тобі квіти, так. Ось тобі диплом, ми тебе вітаємо, ти молодченка. Дякую. Ми тримали інтригу. Ми тримаємо за тебе кулачки, ми знаємо, ми віримо в тебе і знаємо, що обов'язково все буде дуже гарно, дуже класно, тому це для тебе. Дякую. Ось передає оператор тобі квіти, це тобі тримай, ти молодець, ти умничка. Велике дякую. Ось так, друзі, так, перший раз. Як твої взагалі твої враження? Щирі сльози. Боже, мені все ще не вірить. Бачите, ми тримали до кінця інтригу. Ми за тебе будемо вболівати 25 листопада, коли ти поїдеш в Мінськ, чекаєш цього. Так. Ще одна мрія твоя здійснилася, так? Так. Тож, Даріночко, ми тебе вітаємо, ми тобі бажаємо лише перемоги, ми тебе будемо чекати, ми за тебе будемо вболівати. Ще раз вітаємо тебе. Нагадаю, в нашій студії була Даріна Красновецька, вона вже переможниця українського національного відбору дитячого Євробачення 2018. Вся наша творча команда, вся наша творча група, всі вболівали за Даріночку, всі її вітають і... За камерами у нас багато людей, які аплодують Даріночки. Зараз ми подивимося музичний кліп, після якого ми поспілкуємося з викладачкою вокалу Даріни. Тож не перемикайте, далі буде.